Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми зануримося у світ стоїчної філософії, щоб кардинально змінити ваше ставлення до маніпуляцій. Ми з вами розберемо не просто те, як захищатись від чужого впливу, ми навчимось жити так, щоб більше ніколи не піддаватися жодному психологічному тиску. Чому це важливо? Бо щодня на роботі, в соцмережах, навіть у близькому колі, хтось намагається змусити нас діяти всупереч власним цінностям. Але є хороша новина. Стоїцизм дає неймовірно ефективні інструменти, щоб залишатись твердими і вільними, незалежно від обставин. Чи були у вас моменти, коли ви розуміли, я зробив це не тому, що хотів, а тому, що мене змусили словами, емоціями, натиском? Якщо так, залиште коментар, бо це відео саме для вас. Ми розберемо, як побачити маніпуляцію на відстані, як зберігати спокій, коли всі намагаються нав'язати свою волю. І головне, як побудувати всередині себе такий опір, який не зламає жоден маніпулятор. Тож залишайтесь до кінця, бо далі буде справжнє відкриття. Розділ 1. Ти більше не гравець, ти фігура. Час це змінити. Уяви, що ти граєш у шахи. Але є одна проблема – ти не знаєш, що ти не гравець. Ти фігура. І хтось інший пересуває тебе, вмовляє тебе йти туди, куди вигідно йому, а не тобі. Саме так працює маніпуляція. І найгірше, ми роками можемо не помічати, що всі наші рішення були нав'язані. Ти думаєш, що вибираєш роботу, партнера, навіть погляди на світ, а насправді просто реагуєш на чужу гру. Сенека писав: «Той, хто піддається, не живе, він служить». Ми не народжені, щоб служити страху, емоційній грі інших або токсичним переконанням. Але якщо ми не вчимося протидіяти маніпуляціям, нас формують не наші рішення, а рішення тих, хто голосніше кричить. Зупинись на мить. Згадай останню суперечку. Хтось змусив тебе вибачитись, хоча ти не був винен? Чи, може, ти погодився на щось, що суперечить твоїм принципам, тільки щоб уникнути конфлікту? Це не дрібниці. Це симптоми. Симптоми того, що твоє життя контролює не внутрішня воля, а зовнішній тиск. Стоїцизм вчить: твоя свобода починається з внутрішнього контролю. Якщо ти не керуєш емоціями, хтось інший це робить. Якщо ти не розумієш, як тобою можуть маніпулювати будуть завжди. Ми часто не усвідомлюємо, як потужно на нас діє страх бути відкинутими, осоромленими або неприйнятими. І це головна точка входу для маніпуляцій. Той, хто натискає на страх, контролює людину. Але той, хто опановує страх, стає вільним. І саме тут починається найцікавіше. Задумайся. Коли востаннє ти сказав «ні»? Навіть коли це було страшно. Коли ти залишився вірним собі, хоч це йшло проти натовпу. Напиши в коментарях, твій досвід може допомогти іншим побачити, що вони не самі в цьому. Бо перший крок до свободи – помітити гру. Побачити, як часто ми мовчки погоджуємось, як часто уникаємо конфлікту не з мудрості, а зі страху, як часто вибираємо комфорт, а не гідність. Але стоїк не тікає, він стоїть рівно, він не дозволяє собою рухати. Він не фігура, він гравець. Якщо ви хочете навчитись мислити як гравець, а не як пішак, залишайтесь зі мною. Бо далі ми поговоримо про одну з найпотужніших маніпуляцій. Розділ 2. Емоційний шантаж як тиха війна, яку ти можеш виграти. Емоційний шантаж – це не крик. Це тиша, яка змушує тебе відчувати провину. Це не наказ, це натяк, що тебе розлюблять, якщо ти зробиш щось не так. Це не удар по обличчю, це удар по совісті. І саме тому він такий ефективний. Часто ми навіть не усвідомлюємо, що стали його жертвою. Нас ставлять перед вибором: або ти зраджуєш себе, або руйнуєш свої стосунки. А іноді це відбувається майже автоматично. Нам достатньо одного погляду, однієї фрази, щоб здатися. Бо ми боїмося не бути хорошими, не бути зрозумілими, не бути прийнятими. Згадай, чи був у твоєму житті момент, коли ти щось пообіцяв, хоча не хотів? Коли зробив послугу з внутрішнім спротивом, бо не хотів розчарувати? Це і є емоційний шантаж, непомітний, але руйнівний. Стоїки казали: ніколи не дозволяй зовнішньому визначати твою внутрішню позицію. Епіктет навчав, що речі поза нашою владою не повинні тривожити душу.
Але коли тебе змушують через емоцію, вони ламають твою внутрішню автономію. Ось приклад. Уяви, що твоя близька людина говорить: «Ну добре, роби як хочеш, але знай, я дуже засмучуся». І в ту ж мить ти вже не можеш робити як хочеш. Ти відчуваєш, що маєш відповідати за її емоції. Але стоп, це ілюзія. Ти не відповідальний за чужі емоції, якщо дієш чесно та відкрито. Мудрий стоїк – це не холодний егоїст. Це людина, яка чітко розуміє межу, де закінчується його відповідальність і починається відповідальність іншого. І ця межа – ключ до свободи. Звертаюсь до тебе. Чи траплялося тобі жити чужим очікуванням, бути зручною людиною, робити не тому, що хочеш, а щоб не було скандалу або драми? Якщо так, напиши в коментарях. Більше жодного шантажу. Це буде твій перший публічний крок до свободи. Маленький, але сильний. Бо знаєш, чому емоційний шантаж працює? Бо ми боїмося втратити любов. Нас так виховували бути хорошими. Не сперечатись, не розчаровувати. Але справжня любов не базується на шантажі. Якщо тебе люблять лише тоді, коли ти зручний, це не любов. Це контроль. Стоїцизм навчає, любов і свобода не суперечать одне одному. Тільки вільна людина може по-справжньому кохати. І тільки вільна душа здатна бути поруч з іншою не через страх, а через вибір. Тож ось стоїчний підхід до емоційного шантажу. Розпізнай маніпуляцію. Принаймні всередині себе. Не тіш себе ілюзією, що це просто турбота. Визнач межу. Що ти готовий робити, а що вже є зрадою собі. Висловлюся чітко. Я розумію, що ти можеш бути засмучений, але я маю діяти чесно щодо себе. Це фраза, яка змінює гру. Тримайся. Навіть якщо буде тиск, навіть якщо буде емоційна буря, вона пройде. А ти залишишся собою. Це нелегко. Але це надпотужна звичка. Бути собою, навіть коли всім зручніше, щоб ти був іншим, це і є справжній внутрішній стрижень. Бо поки ти боїшся засмутити інших, ти вже засмутив себе. А тепер уяви, як зміниться твоє життя, коли кожне твоє «так» буде щирим, а кожне твоє «ні» – сильним. Коли твої рішення більше не народжуються зі страху, а лише з гідності. Коли навіть найближчі люди починають поважати тебе більше, бо ти поважаєш себе. Ось це і є свобода, яку дарує стоїчна мудрість. Вона не вимагає конфлікту, вона вимагає ясності. Якщо ти додивився до цього моменту, значить ти вже не той, ким був 10 хвилин тому. Бо ти побачив, що маніпуляція – це не сила, а слабкість, загорнута у драму. Розділ 3. Маніпуляція через слова. Коли тебе ведуть, навіть не доторкнувшись. Слова – це не просто звук, це зброя. І коли нею володієш не ти, то нею володіють проти тебе. Маніпуляції часто не виглядають як наказ. Вони звучать як порада, як турбота, як звичайне речення, яке непомітно змінює твій настрій, твій вибір, твої кордони. Ти ж дорослий, міг би і зрозуміти. Нормальні люди так не роблять. Я просто хочу, щоб було краще. Це все не нейтральні фрази. Це програми, і кожна з них змушує тебе сумніватись у собі. Стоїки вчили. Будь уважним до того, як ти описуєш речі, бо це визначає, як ти на них реагуєш. Епіктет казав, не події засмучують нас, а наша думка про них. А якщо хтось здатен змінити твою думку словами, він контролює твою реакцію. Згадай, чи бувало таке? Ти був впевнений у своєму виборі, але після розмови сумніви почали точити тебе зсередини. Ти почув фразу на кшталт «Ти серйозно це обираєш? Ти ж такий розумний». І замість впевненості сором. Замість дії параліч. Це не випадковість. Це мовна атака. Друже, прямо зараз згадай фразу з дитинства або молодості, яка тебе постійно переслідує. Можливо, не висовуйся, або ти нічого не доб'єшся таким характером. Напиши її в коментарях, і ми разом виведемо її на світло. Бо тільки те, що ми бачимо, ми можемо змінити. Ось як це працює. Маніпулятор не кричить «роби, як я сказав». Ні. Він створює атмосферу, в якій ти сам вирішуєш зробити те, що вигідно йому. І головне, ти починаєш сумніватись у собі. А людина, яка сумнівається, найзручніша мішень.
Стоїцизм дає нам іншу опору розуміння природи речей і контроль над своїм сприйняттям. Коли хтось каже «ти егоїст», стоїк не реагує одразу. Він питає себе «це правда? Це допомагає мені жити згідно з моїми цінностями?» І тільки після цього діє або ігнорує. Є 3 основні мовні маніпуляції, які ти маєш розпізнавати миттєво. Соціальний тиск. Всі так роблять. Ти ж не гірший за інших – це спроба вирівняти тебе під шаблон. Але стоїк не шукає схвалення натовпу, він шукає згоди із самим собою. Псевдотурбота. Я це кажу, бо хвилююся за тебе звучить мило, але часто ховає критику та контроль. Знецінення через комплімент. Ти ж такий розумний, не розумію, чому робиш таку дурницю. Це пастка, тебе хвалять, щоби болючіше вдарити. І ось що ти можеш зробити прямо зараз. Навчися чути не тільки слова, а й наміри. Не поспішай реагувати. Повторюй собі як мантру. Я не зобов'язаний приймати кожну чужу думку за істину. Стоїчна практика – це не тільки про тишу і спокій. Це про фільтр. Про те, щоби в твою голову не заходило нічого, що ти сам не обрав. Запитай собі зараз, які слова ти приймав як істину, хоча вони руйнували тебе? Які фрази стали твоїм внутрішнім голосом, хоча їх сказали інші? Звільнити розум значить не дозволяти чужим словам стати твоїм законом. А тепер уяви, що кожного разу, коли чуєш маніпулятивну фразу, ти не ламаєшся, а посміхаєшся. Не через зверхність, а тому, що розумієш – це гра. І ти вже не в ній. Ти над нею. Твоя відповідь не так і не ні. Твоя відповідь – це свідомий вибір. І це лякає тих, хто звик маніпулювати. Бо коли слова перестають керувати тобою, ти починаєш говорити голосом власної волі. Дорогі глядачі, якщо вам цікаві теми стоїцизму та саморозвитку, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш YouTube та Telegram канал. Ваші лайки та підписки допомагають нам досягати нових висот і створювати ще більше для вас корисного контенту. Розділ 4. Почуття провини – це тінь, яка керує тобою, якщо ти не керуєш собою. Провина – це тінь, яка з'являється ще до того, як ти зробив крок. Це внутрішній голос, який не твій, але звучить твоїм тоном. Вона шепоче «Ти мав зробити більше. Ти знову всіх підвів. Через тебе комусь погано». І поки ця тінь живе в тобі, хтось інший тримає в руках кермо твого життя. Почуття провини – улюблений інструмент маніпуляторів. І знаєш чому? Бо вона не потребує наказу. Достатньо натяку, достатньо мовчання, достатньо погляду. І ти вже на колінах зникаєш у спробах усе компенсувати, довести, відпрацювати. Але стоїчна мудрість дає іншу позицію. Почуття провини не є критерієм істини. Епіктет казав, речі не засмучують нас, а наше ставлення до них. Те саме стосується і провини. Вона не є доказом того, що ти поганий. Вона – лише сигнал, що твій внутрішній компас треба відкалібрувати. Згадай ситуацію, коли ти сказав «ні» комусь, а потім ще тиждень прокручував це в голові. Тобі здавалося, що ти жорстокий, егоїстичний, безсердечний. Але стоп. Подумай. А чи була твоя дія дійсно неправильною? Чи це просто реакція іншої людини змусила тебе відчути себе винним? Маніпулятори не показують силу напряму. Вони перекладають на тебе відповідальність за все. І ти з часом починаєш вірити, що якщо хтось поруч нещасний, це твоя вина. Ось небезпечна формула провини, яку використовують дуже часто. Після всього, що я для тебе зробив. Я на тебе так сподівався, а ти? Як ти міг так вчинити з близькою людиною? Це звучить як мораль. Але насправді це пастка. Бо вона знецінює твою незалежність, стирає твої кордони і робить тебе зручним. І ти вже не думаєш, що хочеш. Ти лише гадаєш, як би зробити, щоб нікого не засмутити. Але стоїк не живе так. Стоїк розуміє. Я не несу відповідальності за те, що інші сприймають як зраду, якщо я дію чесно і з повагою. Іноді бути добрим – це сказати «ні». Іноді любити означає не погоджуватись. Я хочу, щоб ти зараз згадав конкретну ситуацію, коли тебе змусили почуватись винним. Хоча ти нічого поганого не зробив. Напиши коротко в коментарях, якщо не соромишся. Або хоча б скажи собі «це була не моя провина, це був контроль». Вже цього достатньо, щоб зробити перший крок до свободи.
Тепер подивимось на це з практичного боку. Як відрізнити здорове почуття провини, яке допомагає розвиватись, від маніпулятивного? Здорове почуття провини виникає, коли ти порушив власні цінності. Наприклад, коли збрехав, хоча обіцяв собі бути чесним. Вона корисна, бо це внутрішній компас. Маніпулятивна провина – і це реакція на те, що ти не виправдав чужих очікувань. Тут немає провини, є лише чиясь образа. Але ця образа не твоя відповідальність. Стоїк у таких моментах питає себе, чи дійсно я порушив щось важливе для себе, чи я просто не задовольнив чужі вимоги. Це просте питання, але воно звільняє. Воно рятує від самознищення, бо провина, яку ти приймаєш сліпо, стає вантажем. А провина, яку ти досліджуєш, стає вчителем. І ще одне. Якщо хтось любить тебе лише тоді, коли ти погоджуєшся, це не любов. Це залежність. А стоїцизм – про свободу. Про внутрішню незалежність, яка дозволяє бути поруч не через страх, а через вибір. Уяви собі через рік людиною, яка вже не зупиняється, щойно чує «Мені так прикро, що ти такий», ти не реагуєш болем. Ти реагуєш ясністю. Ти бачиш, що це не про тебе, це про їхні очікування. І ти більше не зобов'язаний їх виправдовувати. Це не жорстокість, це внутрішня гігієна, це вибір бути собою, а не тінню чужих бажань. Якщо ти вже зараз відчуваєш, що щось усередині змінилося, напиши в коментарях. Я відмовляюся жити з чужою провиною. Це стане твоїм особистим кредо на сьогодні. Розділ 4. Почуття провини – це тінь, яка керує тобою, якщо ти не керуєш собою. Провина – це тінь, яка з'являється ще до того, як ти зробив крок. Це внутрішній голос, який не твій, але звучить твоїм тоном. Вона шепоче. Ти мав зробити більше, ти знову всіх підвів, через тебе комусь погано. І поки ця тінь живе в тобі, хтось інший тримає в руках кермо твого життя. Почуття провини – улюблений інструмент маніпуляторів. І знаєш чому? Бо вона не потребує наказу. Достатньо натяку, достатньо мовчання, достатньо погляду, і ти вже на колінах. Зникаєш у спробах усе компенсувати, довести, відпрацювати. Але стоїчна мудрість дає іншу позицію. Почуття провини не є критерієм істини. Епіктет казав, речі не засмучують нас, а наше ставлення до них. Те саме стосується і провини, вона не є доказом того, що ти поганий. Вона лише сигнал, що твій внутрішній компас треба відкалібрувати. Згадай ситуацію, коли ти сказав «ні» комусь, а потім ще тиждень прокручував це в голові. Тобі здавалося, що ти жорстокий, егоїстичний, безсердечний. Але стоп. Подумай, а чи була твоя дія дійсно неправильною? Чи це просто реакція іншої людини змусила тебе відчути себе винним? Маніпулятори не показують силу напряму, вони перекладають на тебе відповідальність за все. І ти з часом починаєш вірити, що якщо хтось поруч нещасний, це твоя вина. Ось небезпечна формула провини, яку використовують дуже часто. Після всього, що я для тебе зробив. Я на тебе так сподівався, а ти… Як ти міг так вчинити з близькою людиною? Це звучить як мораль. Але насправді це пастка. Бо вона знецінює твою незалежність, стирає твої кордони і робить тебе зручним. І ти вже не думаєш, що хочеш. Ти лише гадаєш. Як би зробити, щоб нікого не засмутити? Але стоїк не живе так. Стоїк розуміє. Я не несу відповідальності за те, що інші сприймають як зраду, якщо я дію чесно і з повагою. Іноді бути добрим – це сказати «ні». Іноді любити означає не погоджуватись. Я хочу, щоб ти зараз згадав конкретну ситуацію, коли тебе змусили почуватись винним, хоча ти нічого поганого не зробив. Напиши коротко в коментарях, якщо не соромишся. Або хоча б скажи собі. Це була не моя провина. Це був контроль. Вже цього достатньо, щоб зробити перший крок до свободи. Тепер подивимось на це з практичного боку. Як відрізнити здорове почуття провини, яке допомагає розвиватись, від маніпулятивного? Здорове почуття провини виникає, коли ти порушив власні цінності. Наприклад, коли збрехав, хоча обіцяв собі бути чесним. Вона корисна, бо це внутрішній компас. Маніпулятивна провина – це реакція на те, що ти не виправдав чужих очікувань. Тут немає провини, є лише чиясь образа. Але ця образа не твоя відповідальність.
Стоїк у таких моментах питає себе, чи дійсно я порушив щось важливе для себе, чи я просто не задовольнив чужі вимоги. Це просте питання, але воно звільняє. Воно рятує від самознищення, бо провина, яку ти приймаєш сліпо, стає вантажем, а провина, яку ти досліджуєш, стає вчителем. І ще одне. Якщо хтось любить тебе лише тоді, коли ти погоджуєшся, це не любов, це залежність, а стоїцизм про свободу. Про внутрішню незалежність, яка дозволяє бути поруч не через страх, а через вибір. Уяви себе через рік людиною, яка вже не зупиняється, щойно чує. Мені так прикро, що ти такий. Ти не реагуєш болем, ти реагуєш ясністю. Ти бачиш, що це не про тебе, це про їхні очікування. І ти більше не зобов'язаний їх виправдовувати. Це не жорстокість, це внутрішня гігієна. Це вибір бути собою, а не тінню чужих бажань. Якщо ти вже зараз відчуваєш, що щось усередині змінилося, напиши в коментарях. Я відмовляюся жити з чужою провиною. Це стане твоїм особистим кредо на сьогодні. Розділ 5. Страх втрати та чому ми боїмося відпустити. Якщо ти замислишся, то побачиш. Більшість наших рішень, навіть неусвідомлених, обумовлені страхом втратити щось важливе. Це може бути страх втратити стосунки, втратити авторитет, втратити любов чи навіть просто страх не відповідати соціальним стандартам. І найцікавіше, що цей страх часто контролює нас набагато більше, ніж ми хочемо визнати. Ми завжди шукаємо підтвердження своєї цінності від інших. Ми хочемо бути коханими, ми хочемо, щоб нас поважали, ми хочемо бути частиною соціального кола, де нас приймають. І навіть коли ці стосунки чи ці стандарти не приносять нам справжнього щастя, ми все одно їх тримаємо, тому що боїмося втратити те, що здається важливим. Згадай момент, коли ти погодився на щось, що йшло проти твоїх принципів, просто щоб не втратити людину, чи щоб зберегти свою репутацію. Можливо, це була ситуація на роботі, коли ти погодився робити щось нечесне, або у стосунках, коли ти закривав очі на щось неприємне, щоби не втратити важливу людину. Така поведінка – це не вільний вибір, а маніпуляція, яку ми самі собі робимо, піддаючись страху втрати. Стоїки, такі як Сенека і Марк Аврелій, вчили: якщо твоєму внутрішньому спокою заважають зовнішні фактори, ти не володієш собою. І ці фактори можуть бути різними – стосунки, статус, гроші, думка інших людей. Ми часто боїмося бути не такими, бо не хочемо втратити місце в групі, у якій нас приймають. Ми боїмося бути самотніми, бо відчуваємо, що це погано. Але справжня свобода приходить тоді, коли ти усвідомлюєш, що ти не зобов'язаний відповідати чужим вимогам, навіть якщо вони йдуть від близьких людей. Розглянемо це з іншого боку. Коли ми відмовляємось від своїх переконань або компрометуємо свої принципи через страх втратити, ми фактично починаємо зраджувати самих себе. Ми зраджуємо свою гідність, а це єдина річ, яку ти можеш зберегти завжди. Марк Аврелій писав: «Не дозволяй нікому впливати на твої думки і вчинки так, як це хоче він, а не ти сам». Це і є стоїчна мудрість та внутрішня незалежність, яка не залежить від того, як інші оцінюють твої вчинки. Скажи собі зараз: я не боюся бути собою, навіть якщо це означає втратити те, що мені не дає справжньої свободи. Це буде твоя перша маленька перемога над маніпуляцією. Зрозумій, якщо ти боїшся бути самотнім або втратити повагу, ти вже став рабом цих страхів. І це не означає, що ти повинен відрікатись від важливих для тебе стосунків. Ні. Це означає, що ти можеш бути в стосунках без залежності від них. Ти можеш вибирати, хто буде поруч з тобою, і бути вільним від потреби доводити свою цінність. Як каже Стоїк, свобода – це не те, коли ти зможеш робити все, що хочеш. Це те, коли ти перестанеш боятись втратити те, що не приносить тобі справжньої радості. І ось твоя тактика для перемоги над страхом втрати. Признайся, що ти боїшся втратити. Це нормально, це людське. Прийняти цей страх – це вже перший крок до звільнення. Задай собі запитання: чи справді це так важливо для мене? Якщо твоя відповідь «так», тоді знайди шлях до компромісу, не зраджуючи себе. Не ідентифікуй себе зі своїми стосунками чи статусом.
Ти – це не те, що думають про тебе інші. Ти – це твоя здатність залишатися собою, навіть коли всі інші чекають від тебе іншого. І ось коли ти перестаєш боятись втрати, справжня сила проявляється в тому, що ти більше не дозволяєш зовнішнім факторам вирішувати твою внутрішню реальність. Ти стаєш справжнім господарем своєї душі. І ось цікаве запитання. Чи боїшся ти втратити щось у своєму житті? Напиши в коментарях, якщо не боїшся. А якщо боїшся, постав собі питання, чи дійсно це те, що тобі потрібно. Друзі, якщо ви відчуваєте зміни в собі, якщо стоїчна філософія стає вашим компасом у цьому світі маніпуляцій, не забудьте підписатись на наш YouTube та Telegram-канал. Ваша підтримка дає нам сили створювати ще більше цінного контенту для вас. Розділ 6. Внутрішній спокій як броня проти маніпуляцій. Уяви себе на кораблі, навколо шторм. Вітер кричить, хвилі б'ють, небо рве на шматки. А ти стоїш. Ні, не тому, що все добре, а тому, що всередині тиша. Усередині незламний спокій. Цей спокій – не емоційна байдужість, це не апатія. Це потужна впевненість, що все, що відбувається зовні, не здатне зламати твоє всередині. І це найнебезпечніше для будь-якого маніпулятора. Бо їхній контроль працює лише тоді, коли тебе легко розхитати. Коли твоє «я» як тростинка на вітрі. Марк Аврелій писав: «У тебе є влада не реагувати. У тебе є вибір не дозволити враженням панувати над тобою». Це і є суть стоїцизму, спокій посеред хаосу. Незворушність серед чужих спроб змінити тебе. Згадай останній раз, коли тебе намагались втягнути в чужий конфлікт, образу, драму. Як це відбувається? Хтось кидає фразу «Як ти міг не помітити?» або «Ти взагалі слухаєш мене?» і в тебе всередині спалах. І ти вже втягнутий. А тепер уяви, що ти навчився бачити ці маніпуляції в моменті. Не після, не пізніше, а прямо зараз. Це не вміння вгадувати, це дисципліна уваги. Це як внутрішній детектор. Це моє чи чуже. Це моя відповідальність чи спроба перекласти її на мене. У стоїцизмі є поняття дихотомія контролю. Є речі, які залежать від нас, і речі, які не залежать. Маніпулятор завжди хоче, щоб ти повірив, що відповідальний за те, що не підвладне тобі. За їхній настрій, за їхні очікування, за їхню поведінку. Але скажи чесно, чи справді ти можеш змінити іншу людину? Ні. Але ти можеш змінити своє ставлення. І це все, що тобі потрібно. Як віднайти цей внутрішній спокій? Це не чарівна формула, це звичка. Потужна, глибока, перевірена століттями. Щоранку нагадуй собі: сьогодні я зустріну брехню, зневагу, егоїзм, втому, заздрість. І це нормально, бо люди недосконалі, і їхні слабкості не мої. Перед кожною реакцією пауза. Не вривайся з емоціями. Просто скажи собі, чи це заслуговує на мою внутрішню тишу. Регулярно повертай увагу до себе. Став прості питання. Чого я зараз хочу насправді? А не, що від мене хочуть? Людина, яка вміє бути з собою наодинці і не втрачати себе у світі чужих слів, незламна. Її не можна зламати критикою, не можна змусити піти проти себе, бо вона всередині як скеля, а зовні як вода, гнучка, але вільна. Така людина може слухати, може співчувати, може змінювати думку. Але не через страх, не через тиск, а тому, що це її рішення. А тепер глибше. Чи відчував ти колись порожнечу після сварки, коли тебе вивели на емоції? Коли ти кричав, хоча не хотів? Коли виправдовувався, хоча нічого не порушив? Це втрачений контроль. І найгірше – це не інша людина. Найгірше, що ми самі втратили себе. Стоїчна практика – це шлях повернення. Повернення до себе, де твої реакції – це вибір, а не рефлекс. Запитай собі прямо зараз. Чи я живу зі спокоєм усередині, чи мене легко розхитати? Якщо друге – це не кінець. Це просто сигнал. Почати знову. І це можна зробити прямо сьогодні. Напиши в коментарях. Я обираю внутрішній спокій, якщо ця ідея тобі резонує. Поділись, як ти тримаєш баланс у стресових ситуаціях. Можливо, саме твій досвід допоможе комусь іншому. Розділ 7. Коли мовчання говорить гучніше за слова. Ти коли-небудь відчував провину просто тому, що хтось нічого не сказав, але наче очікував від тебе чогось? Наприклад, не подзвонив, і ось вже атмосфера напружена.
не відреагував так, як мали б, і тебе ігнорують. Тебе ніби карають мовчанням. Це мовчазна маніпуляція, найнебезпечніша, бо вона діє не через крик, а через тишу. Вона змушує нас здогадуватись, напружуватись, вибачатись за те, чого ми навіть не зробили. Ми починаємо аналізувати кожен жест, кожну паузу, кожне нічого у відповідь. Але давай будемо чесними. Це не турбота, це емоційне програмування. Людина нічого не каже вголос, але очікує, що ти сам усе зрозумієш, сам відчуєш провину і сам виправишся. І ми піддаємось. Звідки це береться? З глибокої людської потреби бути прийнятим. Нам з дитинства втовкмачували. Будь хорошим хлопчиком, гарною дівчинкою, читай між рядків, не змушуй маму сердитись. Це формує в нас гіперчутливість до емоцій інших, часто за рахунок власних потреб. І тут вступає стоїцизм. Стоїк скаже: очікування – це проблеми того, хто очікує. Моє завдання – діяти відповідно до моїх принципів. Якщо хтось не може висловити свої потреби прямо, це не твоя відповідальність вгадувати. Якщо хтось ображається, не кажучи нічого, це не твоя вина. Твоя відповідальність – діяти чесно, відкрито, прямо. Бути ясним, бути зрозумілим. І ось як ти розпізнаєш мовчазну маніпуляцію. Людина створює незручну паузу, щоб ти сам заповнив її вибаченнями. Вона каже: «Нічого, все нормально». Але з поглядом, що кричить: «Зовсім ненормально». Вона очікує, щоб ти зрозумів, що зробив не так, без пояснень. Це не спілкування, це гра. І в ній ти не партнер, а учасник маніпулятивного театру. Але ось ключ. У тебе є право не грати в ці ігри. Ти можеш сказати прямо: «Я бачу, що щось не так. Якщо хочеш поговорити, я відкритий. Але я не буду вгадувати». Це не жорстко, це зріло. Це відповідальність за себе. І це дуже лякає тих, хто звик керувати через мовчання. Бо твоя ясність знищує їхню головну зброю – невизначеність. Стоїки казали: будь прямим, але м'яким, чітким, але співчутливим, відкритим, але з межами. Це і є сила, яка розбиває маніпуляції, не створюючи ворожнечі. Друже, запитай себе, скільки разів я піддавався мовчазному тиску? І скільки енергії це в тебе забрало? Час повертати цю енергію собі. Бо кожна твоя дія з провини – це втрата сили. А кожна дія з усвідомлення – це крок до свободи. Уяви собі людиною, яка завжди говорить прямо, м'яко, спокійно. Люди почнуть помічати, що на тебе не подіє ані мовчання, ані образа, ані натяки. Бо ти не ведешся. Бо ти у контакті з собою. Ти не гравець у їхній емоційній грі. І це робить тебе вільним. Напиши в коментарях: «Я більше не граю у мовчазні ігри, якщо ця думка тобі близька». Поділись досвідом, коли тебе намагались змусити почуватися винним мовчки. Як ти вийшов із ситуації? Або як би вийшов тепер? Розділ 8. Коли ярлики стають кліткою та маніпуляції через образ ідеального. Ти ж чоловік, не маєш права слабкості. Ти ж мама, мусиш все встигати. Ти ж добрий, не можеш відмовити. Знайомо? Це не компліменти. Це ярлики, які тримають нас у полоні чужих очікувань. І найгірше те, що ми часто самі ці ярлики приймаємо, гордо несемо, поки не зламаємось. Маніпуляції через ролі одні з найдавніших. Вони маскуються під мораль, під обов'язок, під «так правильно». І тому майже непомітні. Вони проникають у виховання, у роботу, у стосунки. Ти стаєш не людиною, а функцією. Не індивідом, а набором очікувань. Стоїки говорили про це просто. Жити згідно з природою своєї душі – це головна мета, а не згідно з чужими образами. Бо душа – це не ярлик. Це внутрішній компас, який не потребує схвалення. Розгляньмо приклад. Олег успішний, щедрий, усміхнений. Усі кажуть – золота людина. І він не може відмовити. Колеги просять залишитись, він погоджується. Родичі просять грошей, він дає. Друзі зливають проблеми, він слухає. І одного дня він просто не встає з ліжка. Бо бути хорошим – це не завжди бути собою. А якщо хорошість – це єдиний спосіб отримати любов і прийняття, тебе завжди можна штовхнути, використати, змусити. Варто лише натиснути на твій ярлик,
А хіба справжні друзі так чинять? А ти ж обіцяв. А я думав, ти не такий. Стоїчна філософія дає ключ. Розмежуй себе і свій образ. Ти не зобов'язаний відповідати очікуванням, щоб бути гідним поваги. Ти не зобов'язаний бути ідеальним, щоб мати цінність. Коли ти живеш із внутрішніх принципів, а не з ярликів, ти стаєш по-справжньому вільним. Не правильним чоловіком, а стійкою особистістю. Не зразковою жінкою, а глибокою, чесною, живою. Не успішним фахівцем, а тим, хто рухається згідно з цінностями, а не чужими аплодисментами. Це не означає відмовитись від обов'язків. Це означає жити не під страхом осуду, а під світлом внутрішньої правди. Бо там, де починається твоя ясність, закінчується можливість тебе використати. Подумай зараз, які ярлики я на собі несу? Чиї очікування я намагаюсь виконати? І головне, якою ціною? Напиши в коментарях. Я знімаю ярлики. Я обираю себе. І поділись, якщо хочеш, з якими очікуваннями ти борешся. Хто чи що тисне на тебе словами «ти повинен» і як ти плануєш це змінити. Розділ 9. Маніпуляції через страх та коли ми стаємо маріонетками власної уяви. Ти коли-небудь ухвалював рішення не тому, що хотів, а тому, що боявся наслідків. Залишився у токсичних стосунках, бо боявся самотності. Терпів приниження на роботі, бо боявся втратити стабільність. Промовчав, коли треба було сказати, бо боявся осуду. Ось він страх, як ідеальний інструмент маніпуляції. Бо коли тебе лякають, ти згоден на будь-які умови. Коли ти боїшся, ти готовий здати свої принципи в оренду, аби тільки залишитись у безпеці. У маніпуляторів є цілий арсенал. А якщо ти це скажеш, у тебе будуть проблеми? Ну добре, подивимось, як ти впораєшся сам. Як ти можеш так чинити зі мною після всього? Та без мене ти ніхто. Усі ці фрази не про реальність. Вони про уяву, яка малює найгірші сценарії. І поки ми ведемось на них, ми не вільні. Ми в'язні своїх страхів. А тепер уяви, стоїк дивиться на страх і питає себе, не що я втрачу, а чого я навчуся, не що буде зі мною, а чи гідно я вчиню. Сенека писав, ми більше страждаємо в уяві, ніж у дійсності. Більшість страхів – це не факти, а проекції. Ми уявляємо найгірше і починаємо жити так, ніби це вже сталося. Ми підлаштовуємось під загрози, яких ще немає і, можливо, ніколи не буде. Саме тому страх – ідеальний важіль контролю. Бо він працює всередині нас. Маніпулятору навіть не треба нічого робити. Варто лише натякнути, і ми самі себе скуємо ланцюгами. Але знаєш що? Страх – це не ворог. Страх – це сигнал. Він не каже «зупинись». Він каже «обережно, подивись уважно, підготуйся». І якщо ти не тікаєш, страх перетворюється на силу. Стоїцизм навчає – все, що поза межами твоєї контролю, не повинно керувати твоїми рішеннями. Осуд – думки інших поза твоїм контролем. Втрата статусу – теж. Навіть смерть не причина втрачати себе. А ось що завжди під твоїм контролем. Твої дії, твої реакції, твоя внутрішня правда. Саме на неї і треба спиратись, коли страх тисне. Уяви ситуацію. Тебе шантажують не словами, а емоційно. Якщо ти підеш, мені буде дуже погано. І ось ти вже лишаєшся. Але не тому, що хочеш, або боїшся бути поганим. Знайоме? Це в'язниця провини. І ключ до неї у твоїй руці. Постав собі просте запитання. Чи я роблю це з любові, чи зі страху? Якщо з любові – це твоя сила. Якщо зі страху – це твій кайдан. Твоя місія – не уникати страху. Твоя місія – проходити крізь нього з гідністю. І саме тоді ти стаєш людиною, якою неможливо керувати через страх. Уяви, як зміниться твоє життя. Якщо ти перестанеш боятись бути незручним. Ти навчишся говорити «ні», навіть коли боїшся втратити. Ти зможеш вийти з ситуацій, які тебе руйнують, без почуття провини. Це не теорія. Це навички. І вони починаються з одного – дивитись страху в очі і діяти по правді. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях «Мій страх більше не мій господар». Або поділись конкретно
Який страх тебе найбільше стримував і як ти плануєш його подолати? Розділ 10. Внутрішня броня, як назавжди, вийти з гри маніпуляторів. Ти вже знаєш, як працюють маніпуляції. Через провину, через страх, через любов, образ і навіть через твої добрі наміри. Вони змушують тебе реагувати, а не діяти свідомо. Бути об'єктом, а не суб'єктом. І саме тут головний ключ. Що потрібно зробити, щоб стати невразливим до маніпуляцій, не навчитися всім захисним технікам і не завчити правильні відповіді? Ні. Треба стати людиною, яку неможливо змусити йти проти себе. У стоїцизмі це називається автаркія, внутрішня незалежність. Це не ізоляція, це не байдужість. Це здатність бути з собою у будь-яких обставинах. Уяви собі, ти стоїш у центрі шторму. Навколо кричать, звинувачують, тиснуть, але всередині тебе тиша, спокій. Твій компас не збився, бо ти знаєш, хто ти. І звідси всі твої рішення – це і є внутрішня броня, не стіна, яка відгороджує, а сила, яка тримає. Але як її створити? По-перше, принципи понад емоції. Не відчуття провини керує тобою, а твоє переконання. Не страх втрати, а усвідомлення, що твоє призначення не залежить від схвалення інших. По-друге, контроль над фокусом. Маніпуляції завжди намагаються звернути твою увагу на зовнішнє. Що скажуть, що втратиш, що подумають. Стоїцизм повертає фокус усередину, що я контролюю, як мені вчинити по правді. По-третє, регулярна внутрішня перевірка. Що я зараз відчуваю? Чи не тисне на мене провина, страх, залежність? І якщо так, це дзвіночок. Мене намагаються нахилити, можливо, не навмисно, але нахилити. І тут ти обираєш не реагувати, а діяти з гідністю. Як казав Епіктет, ніхто не може зашкодити твоїй душі без твоєї згоди. Дозволь поділитися з тобою однією історією. Олена, керівниця з великим досвідом, пройшла через розлучення, втрату роботи і зраду найближчих. Але кожного разу вона поверталась до одного. Я не дозволю цьому зламати мій внутрішній стержень. Вона не відповідала злом на злість. Вона не виправдовувалась, коли її звинувачували. Вона діяла з позиції правди. І саме це те, чого боялись усі, хто намагався нею маніпулювати. Її сила не в тому, що вона нічого не боялась. Вона боялась. Але діяла попри це. Це і є головне. Внутрішня броня – це не емоційна черствість. Це свобода в дії. Це здатність сказати «ні» з повагою. І сказати «так» не через страх, а через вибір. Тож, коли наступного разу тобі будуть переконувати, тиснути, натякати, зупинись. Подихай і спитай себе. Це моє рішення чи реакція? Це мій страх чи чужий сценарій? Це моя правда чи роль, яку я граю? Напиши в коментарях. Я створюю внутрішню броню. І якщо відчуваєш сили, поділись, яку маніпуляцію ти тепер бачиш особливо чітко. І як ти її знешкодиш. Не забудь підписатися на наш YouTube та Telegram канал. Ми створюємо простір, де люди живуть не під тиском, а з внутрішньою ясністю. Саме такий простір і потрібен тобі для справжнього зростання. Дорогі глядачі, ми пройшли сьогодні з вами глибоку подорож. Від розуміння маніпуляцій до повної внутрішньої незалежності. Ми торкнулись страху, провини, токсичних сценаріїв. Але найголовніше ми побачили – у вас завжди є вибір. Свобода – це не тоді, коли ніхто не намагається вами керувати. Свобода – це коли ніхто не здатен вас змусити йти проти себе. І саме це народжується у вашій свідомості, у щоденних діях, у виборі жити гідно. Тож прямо зараз запитай собі, де я ще дозволяю собою маніпулювати? Яку одну дію я можу зробити вже сьогодні, щоб повернути собі владу над своїм життям? Пам'ятай, твоя внутрішня броня – це не про захист. Це про силу бути собою. Дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам успіхів у впровадженні цих звичок і до нових зустрічей у наступних відео.